Четверту ніч поспіль центр Станиці Луганської обстрілюють з важкої артилерії. У десятках житлових будинків розбиті вікна, пошкоджені фасади та дахи. П'яту добу в селищі немає світла, централізованого водопостачання та мобільного зв'язку. От, смотрите, це ж я не на вулиці нас собирав. От, два дня назад. Але попри страх та відчай, мешканці селища, які не покинули свої домівки, продовжують господарювати. Там яка вулиця Шевченка, там взагалі дома так підряд розбиті. Садимо цвіти, садимо картошку.